Сподівалися отримати чисту річ, а довелося викинути на смітник. Зламані гудзики, плями, зачіпки, розтягнення, втрата кольору і форми. Хімчистка старалася. Я і плакала. Я вже туди йшла конкретно забирати кофту, ну, тому що вона реально нікому не потрібна. Не відбілювати, не прати, не прасувати. На ярлику улюбленої речі купа заборон. Дві маленькі плями від соку. Ну, не викидати ж дизайнерську кофту за 10 тисяч гривень. Киянка Ольга всі сподівання покладала на елітну хімчистку. Там їй пообіцяли ексклюзивну чистку. Але такого ексклюзиву жінка не очікувала. Зараз ця кофта просто білого цвіту з синім. І, ну, це взагалі повна протиположність тому, той кофті, яку я покупала. Мало того, що дизайнерська кофта перетворилася на ганчірку, ще й плями нікуди не поділися. І от ці всі рисунки, вони були золоті. П'ятна, як були на кофті, так і залишились. Плями на кофті, плями на репутації хімчистки і плями на нервовій системі Ольги. Як бонус, півроку переговорив щодо компенсації за зіпсовану річ. Мені не пропонували возврат грошей за іспорчену хімчистку, яку я оплатила. Мені не пропонували возмістити ущерб кофти, яка була оцінена в 10 тисяч гривень. А кофта при всіх виясненнях відносин знаходилась в хімчистці. Якби Ольга не пошкодувала часу, могла би довести свою правоту. Тим більше на руках вона мала квитанцію. Папірець – дрібничка, але саме квитанція врятує ваші речі, гроші і нерви. Її заповнюють до оформлення замовлення. Квитанція – єдиний документ, в якому вас попереджають про ризики. Плями можуть залишитись, а речі – змінити колір, форму і розмір. Перечитайте кожен пункт. Не подобається – міняйте або пункти в квитанції або хімчистку. Після того, як вам виписали квитанцію, ваша підпис має стояти внизу, що ви з цими всіми дефектами, предупрежденнями ознайомлені і согласні. Якщо вас не попередили про можливі наслідки, а вони проявилися, вимагайте відшкодування. Хімчистка вам в місячний строк відповідає про те, що ми признаємо свою вину і готові вам заплатити, ви вирішуєте вже на тих основаннях, на яких ви договоритесь. В тому випадку, коли вони вам либо відповідають, що ми не признаємо вини, либо взагалі нічого не відповідають, можете йти і звертатися в суд. До суду вирушайте з доказами. Для цього пам'ятайте, коли отримали чисті речі, огляньте їх уважно. Виявили дефекти – фотографуйте тут і зараз. Квитанцію, яку заповнювали, коли тільки віддавали речі в хімчистку, обов'язково зберігайте. До вирішення проблеми. Одразу вимагайте у працівника хімчистки скласти акт з переліком дефектів, що з'явилися. Якщо він відмовляється це робити, дотримуйтесь наступних порад. Фотографуйте цей чек, на по которому ви здавали, йдете домой і пишете претензію. Претензія має бути составлена в двох екземплярах. Один екземпляр ви здаєте, привозите в хімчистку, другий екземпляр вам ставлять входящий номер. Значить, к этой претензії обов'язково має бути прикріплена акт, який ви составляли, фотографії і копія квитанції. Аби до суду не дійшло, нормальні хімчистки проводять попередні проби одягу, щоб правильно визначитись зі способом чистки. А у нас є декілька порад для вас, як обрати надійну хімчистку. Отже, зверніть увагу на термін перебування на ринку, розмаїття послуг, репутацію хімчистки за відгуками споживачів і користувачів інтернету. Кожна поважаюча себе хімчистка дорожить своїми клієнтами, а іншим доведеться заплатити за ваші зіпсовані речі. Вдалої вам чистки!